Дві смертельні аварії за тиждень, і обидві за участю маршруток. Перша сталася у вівторок на Овідіопольській дорозі, неподалік Грибного каналу. Двоє пасажирів загинули на місці, ще троє серйозно постраждали. Друга троща відбулася у четвер. Поблизу села Миколаївка Новоросійська загинула 14-річна дівчинка, а згодом і 40-річна жінка. Усього постраждали 14 пасажирів. Мама загиблої дівчини у вкрай важкому стані. Хто винен у смертельних аваріях та як можна допомогти постраждалим? Дивіться далі. Все сталося за секунди. Вантажівка в'їхала на зустрічну смугу. Водій не впорався з кермуванням і протаранив маршрутку. Від удару постраждав і легковик, який їхав позаду маршрутного таксі. Цю версію подій надає офіційне слідство. Наразі водія вантажівки взяли під варту на 60 діб. Таке рішення ухвалив Київський суд Одеси. Однак чоловік заперечує свою провину. Підозрюваний каже, справжні порушники втекли. Які винуваті, дійсно. Вони чужі. Там, біля заправки, три машини, чотири йшло. Я от мігом, ну три секунди ділав, що там. Ті ушли, які по мігу здавали. Вони швидко і чухнули. А це вперед бусика йшов. Или он кому-то обгонял. Там начинается, чуть выше, начинается двухрядное движение. Он, видно, в эту полосу или на свалку поехал. Короче, я что я буду? Тут 3 секунды дело. Тут надо решать вопрос, куда что. Я в правую руля быстренько крутанул. Слышу удар. Свідки і власник вантажівки одразу після аварії також стверджували інше. Мовляв, винуватець – водій маршрутки, і саме він пішов на обгін. Маршрутка нам обгонила. Якось зреагувати… Все, без коментарів. Хай там що, та 29 січня масштабне ДТП забрало життя двох людей. Це співробітники поліції – 24-річна Лариса Крамаренко та 22-річний Олег Лисюк. Останнього вдома з роботи чекала маленька донечка. Ще четверо людей постраждали. Троє з них у важкому стані. Перелік травм вражає. Травма тяжела, у нього сочетана крайня лицевая і скелетна травма. Перелом костей таза, перелом голені, травма лицевого черепа, ушиб головного мозга. Прогнозів лікарі не роблять. Кажуть, єдине, що можуть порадити рідним – сподіватися на диво і молитися. Пацієнт ізначально поступив в стані практично присмертному. Зі сторони скелету, в принципі, ми можемо дати прогноз, він благоприятний. Але зі сторони мозку ми поки нічого не можемо сказати. Він в стані коми. А ось це вже залишки маршрутки Одеса-Рені. Друга за тиждень аварія за участю маршрутного таксі сталася біля села Миколаївка Новоросійська. 14-річна Ксенія Манько загинула на місці. Ще одна жінка померла в лікарні. Усього постраждало 14 пасажирів. Попередня версія поліції – винуватець трощі – водій БМВ. Саме він виїхав на зустрічну смугу. Наразі чоловіка затримали. Він перебуває у лікарні під охороною. По інформації, яка є у мене і яка обладаю я, водитель, совершивший ДТП, знаходився в розыске. Взагалі в этой машині в БМВ була сомнительная компания, полукриминальная или криминальная. Мопед, который был обнаружен на месте ДТП, ранее им был сворван в одном из населенных пунктов близлежащих. По моей информации, опять же, полиция это должна подтвердить, автомобиль сам находился в розыске, а водитель по нескольким эпизодам преступлений также находился в розыске. Поэтому и эмоциональный пост, и вообще эмоциональная позиция, потому что это не несчастный случай с моей точки зрения, а это убийство. И мы знаем, что сегодня уже у нас есть вторая погибшая.
Тим часом усіх небайдужих просять приєднатися до збору коштів на лікування постраждалої у ДТП на трасі Одеса-Рені Манько Ірини, матері загиблої Ксенії. Жінка перебуває в реанімації у край важкому стані. Гроші можна надсилати на карту, номер якої бачите на екрані. Христина Немченко, Яна Туренка, Костянтин Длужневський, Валентин Мірза, 7 канал.